1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в ефірі я. Будемо говорити про, звісно, війну Росії проти України і про фронт, який тепер розширюється і на територію агресора. З радістю долучаю до розмови нашого наступного гостя. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні, пане Іван. Пані Інна, вітаю вас, радий бачити. Дякую за запрошення, героям слава. Завжди раді. І от якщо говорити саме про Курщину, так, шостий день тривають там незрозумілі дії, розширюється туди фронт. На п'ятий день тамтешня влада і загалом Кремль визначився із тим режимом, який діє в Курському регіоні. Це назвали контртерористичну операцію, КТО. Аналітики нам кажуть, що це для того, аби применшити ті дії, які там відбуваються зараз. Але все одно ми бачимо таку певну паніку і від місцевого населення, і від воєнкорів, які знайшли ще якусь додаткову бригаду Збройних сил, кажуть, що попри заяви російської влади, українські сили просуваються вглиб російської території, скиглять, що ми йдемо якимось там уже широким фронтом, і не тільки на Курщині, і на Білгородщині. Що відомо станом на зараз? Так, дивіться, одразу давайте про це. КТО, КТО, контртерористична операція. Це, вони ж люблять. Це не для того, щоб применшити, це для того, щоб підпорядкувати всі наявні ресурси до однієї організації. І так, по факту, контртерористичний цей режим вводиться, якщо це окремий регіон Російської Федерації, то вводиться наказом начальника місцевого управління ФСБ. Якщо це декілька регіонів, то це наказ директора ФСБ, в даному випадку це Олександр Бортніков, якщо декілька регіонів. І в чому суть цього режиму, що всі військові правоохоронні органи підпорядковуються Федеральній службі безпеки Російської Федерації. Тобто це режим підпорядкування. Так, там простіше і техніку забрати, і автівки, і майно для... Зв'язок глушити. Та, все робиться. Але ще раз, керівником цієї операції стають ФСБшники. Тобто Путін віддав... перерозподілив, скажімо так, повноваження від військових в цих регіонах на ФСБшників, щоб вони якось там вгамували просування українців. Тепер те, що ми маємо станом на ранок. Deep State зазначає, що нарешті Deep State, буквально вчора, здається, з'явилися повідомлення вже на мапі, нові позначки, 140 квадратних кілометрів Курської області Російська Федерація не контролює. Але є неверифіковані дані, в першу чергу, від наших військових, які кажуть так, ребята, які 140? 660, як мінімум. 500 квадратних кілометрів території Курської області російська влада прямо або посередковано не контролює. Що мені подобається, буквально перед нашим включенням, у мене вся стрічка завалена поясненнями Апті Алаудінова, чому вони досі, кадирівці, досі не почали бойові дії з українцями. 100-500 тисяч пояснень, він знову в автівці, він знову кудись їде, але так і не може все ж таки зустрітися з Збройними силами України. Він каже, що винуваті в усьому Міноборони Росії. Ті начальники, які якось там рахували і прорахувались ось так. Чудове зауваження. Ну, ми ж розуміємо, що проти нього стаття за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації або за розповсюдження фейків застосована не буде, бо його шеф, хто Рахна Кадирів, отримав що? Правильно, Нобелівську премію. І не Альфреда Нобеля, а Людвіга Нобеля, яку дають в Росії всім селебритіс. Така собі знак якості за гроші. Все одно, якщо подивитися на ті події, які відбуваються, ми бачимо, як російська влада бомбить населені пункти і лісопосадки, знищуючи якісь ДРГ, і навіть не шкодує для цього балістику. Там іскандери, здається, летіли по ДРГ. Як це пояснюється? Дивіться, стоїть завдання будь-якими ресурсами вибити Збройні Сили України. От будь-якими. Що у вас є, те використовуйте. Іскандери, окей, там не знаю, безпілотники, все є, бомбометання є, а авіація працює. До речі, з приводу авіації вже є в мережі відео, що наші військові начебто захопили на аеродромі що? Гелікоптер Мі-8, тобто непогані такі здобутки вже.
Про який це аеродром йдеться, бо ще не побачився? Просто є відеокадри, де наші військові коментують, кажуть так, хто-хто, там танк віджимає, БТР, а ми вполювали на російський гелікоптер. Ось ми його віджимаємо, він стоїть на аеродромі. Тобто, ну, ще робота по верифікації, де це було знято, коли саме було знято, щоб ну, не ввести в оману наших громадян. Але ну цікаво дійсно. Ми також бачили оці от зведення, так, від них, як там відбувалася, проходила ця доба. Вони звітують про те, що було перехоплено начебто аж 35 ударних дронів, 4 тактичні ракети «Точка-У». Ми не знаємо цих деталей, чекаємо з офіційних наших джерел якісь дані, про які можна достовірно говорити. Але якщо спиратися на це, то от якщо раніше там літали безпілотники, і вражали якісь аеродроми, то в одній області, то в іншій, то зараз це вже системна така підмога нашим силам там. Так, звісно, дивіться, ми ж розуміємо, що, по-перше, українські безпілотники, вони вже перейшли межу експериментальних і поодиноких. Згадайте, будь ласка, коли був період, наш безпілотник пролетів 1000 кілометрів, але він був один. А потім пішла вже серія, коли десятки, тобто менше, ніж там 20 одиниць не запускається. Ми бачимо повідомлення від росіян, то 50 летіло на Липецьк, то 40, то ще то 70. Тобто дійсно є велика серія безпілотників. Ще раз наголошую, це не дешеве задоволення, це дуже коштовно, постійно кажу, це автомобіль Bentley в повітрі. По вартості це дійсно дуже дорого, але вони дійсно результативні. Подивіться, будь ласка, на аеродром Липецьк-2. Мама дорога, там так вибухало, і це від декількох безпілотників. Але якщо б була б у нас можливість використовувати західні ракети, то і літаки, швидше за все, точно б зачепили б. А зараз немає вже даних якихось верифікованих від осінь та аналітиків, що там могло згоріти, бо дуже масштабно, як ви сказали, вибухало. Ну, казали так, про 700 кабів, що начебто там зберігалося, говорили про літаки, що там знаходилися, але російська пропаганда спрацювала на упередження, каже, ні-ні-ні, ми все в останній момент відтягнули, навіть наші браві пілоти, коли вже вибухи були, вони бігли до авіації, вилітали, тобто все зберегли, нічого не пошкоджено. Знову, треба почекати і побачити аналітику, підтвердження супутникові дані і... Російська контррозвідка дуже активно працює над тим, щоб не було в мережі оцих ось відео від російських вояк, які йдуть, потім знімають. О, це був там наш полігон, сюди прилетіло. Вони дуже активно борються з цими проявами, і ми ж знаємо, що підписаний закон Путін підписав про те, що заборонити використовувати в приватних цілях смартфони, гаджети на лінії бойового розмежування. І заборонити треш-ефіри. Треш-ефіри – це які? Не такі, де все горить, палає? Ну, і це треш-ефіри, а треш – це, я так розумію, коли вони сидять, припишу, бухають, і там тагіл. Ну, я розумію, що це, ну, як, ми всі розуміємо, і в Кремлі розуміють, що це не працює на там моральний дух, що там все ж бачать на Далекому Сході, це бачать в Москві, це бачать англосакси, і вони тоді якось будуть стібатися, перепрошую, з російських військових, не будуть їх поважати, тому, можливо, ось цією метою також це було зроблено. Окрім заходів безпеки, щоб... Коли ці вояки російські вмикають свої телефони на лінії розмежування, і тоді наші розвідники бачать, ого, ось там, наприклад, західні околиці села, там умовно, Новобогданівка, включилося 7 терміналів, наших військових там немає, все, зрозуміло, відправляємо туди бойових пташок. Ну, от ми бачили і раніше прильоти, да, по аеродромах, але зараз, як кажуть деякі військові експерти, що саме там, в Липецьку-2, був певний стратегічний центр перенавчання льотного складу, там, де вони перездавали якусь кваліфікацію вищу, і це дуже важливо, і що це надзвичайно успішно. Такий ще один був удар по Ахтубінську, як в Липецьку. Так, але ще раз, поки що підтвердження цьому немає. Це навчальне перенавчалося. Я більше от схиляюся, не те, що схиляюся до того, а більше роблю приціл на об'єкти, які виготовляють
на яких виготовляється щось. Окей, тренувальний комплекс, ну окей, сьогодні тренувальний тут, завтра тренувальний там. А от, наприклад, місце виробництва цих крильця, оці комплекси до бомб, які планують. Якщо немає виробничого процесу, немає цього обладнання, все, крильця ніхто не виготовляє, на бомби не чіпляються, навіть літаки є, пілоти є, бомби є, а скидати їх вже не можна. Тобто я бачу, що наші військові також намагаються цілитися саме по таких ось промислових підприємствах, але не завжди вдало вдається це. Ну, ми бачили ці кадри з Курська вчорашні вечірні, так, і там в Курчатові повідомляли про вибухи загалом. Ну, росіянам, як виглядає, не дуже приємно, що там відбувається, не дуже вони раді СВО на своїй території. І ось і Захарова, Москалькова вже вимагають від світу якогось осуду. О, я вам більше скажу. В нас звинувачують в російській пропаганді, ніколи не здогадаєтеся в чому. Ми підступно, Україна підступно атакувала. Але не спортивно, не спортивно і подло. Так, треба було по-спортивному там, на лінії бойового розмежування, там воювати. А ми пішли підступно. Щось нас взяти, бендерівці, зайшли в мирне спляче місто, розбомбили все. І ось я бачу ці, ну, не повідомлення, господі, відеокадри від курчан, коли вони розказують, мимо мене приїжджає бендерівець, улибається, хотів стрільнути. Тобто, ну, ці всі розказні, ми чули мову, поляки, то от прям таке ж, поляки там були, польські найманці. Ми їх не бачили, але нам сказали, що там були поляки. Французи були, так, британці всі. Точно. Ну, як пишуть західні видання, ми бачимо, що поповнення обмінного фонду теж триває. Збройні сили беруть в полон багато військових російських строковиків. Видання The Hill називає цей наступ на територію Росії приголомшливим і констатує, що тепер Україні доведеться вирішувати, що робити з територією, яку вона утримує в Росії, і чи не відволікає це від інших оборонних зусиль на фронті. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки складна зараз для нас завдання? Ну, постійно наголошую про те, що ми не повинні забувати, що є схід України, південь України і Харківська область. Там бойові дії продовжують. Так, у нас майже тиждень фокус на Курщині. Ура, клас, там всіх бомблять. Але ж наступ там не зупиняється на сході. Хоча вже вчора десь по обіді були повідомлення, що російське командування забирає окремі батальйони з Херсонського напрямку, з Куп'янська, з Покровська, там різні підрозділи. І для того, щоб їх перемістити в напрямку Курської області. І тут уже питання, скільки вони їх заберуть, чи не зруйнує всі наступальні дії такі ось виведення військ, чи не дасть це можливість нашим військовим класно пошмаготувати росіян і перехопити ініціативу. Розумію, що російський генштаб дуже зважно до цього підходить, але ж розуміємо, що є політичний тиск, зробіть хоч щось в Курщині будь-якими силами. Сьогодні зранку були повідомлення про те, що Вовчанську, начебто нашим військовим, вже набагато простіше стало і вдається більше вибивати росіян. Подивимося, ну там станом на вечір, можливо, завтра на ранок. Дійсно, Курськ це надзвичайно ризиковано. Ще раз, це ризик шалений, але тут дійсно або ми таким чином переграємо росіян, вони зламаються, або дійсно зламаємося ми. Ніхто зараз не знає, ні в офісі президента, ні в Пентагоні, ні на Даунінг-стріт, ніхто не знає. Тут зараз дійсно без прибільшення пишеться історія військової справи. Якщо все вдасться, цей момент буде історичний, він буде вивчатися без прибільшення в майже в усіх військових академіях, потім ще років 10-20. Це так само на рівні з операцією в Корейській війні, коли Сполучені Штати там обіграли північно-корейські війська, ну, давно-давно були, і висадилися в іншій локації, обрізали війська північно-корейські та китайські. Тобто це все буде вивчатися. Ну, хочемо вірити, що нам вдасться втримати ці території, зламати росіянам наступальне потенціал і, як варіант, під час мирних перемовин виставити ці території на торги, на обмін. Ну, от зараз всі моніторять, так як ви сказали, звідки будуть росіяни брати це підкріплення і свої резерви. Інститут вивчення війни вважає, що російське військове командування може чинити опір передислокації сил з інших оперативних напрямків, аби не допустити, щоб події в Курській області зірвали їхні плани з окупації України.
Якщо ми пам'ятаємо цю колону, так, яка йшла на підмогу в Курськ, яку під Рильськом розбили, поки що немає даних, це з-під Херсона їх забрали, чи це все-таки 810-та бригада, чи це строковики, хто це був? Невідомо, відверто скажу, невідомо, просто є факти використання проти колони цих успіх хаймерсів, і касетні боєприпаси були, просто на відео видно, як тентовані автівки, вони просто перетворилися на друшлаг. Це дійсно б'є, і от ви кажете про те, що російське командування, от воно там обережно ставиться, там скільки забрати людей, він вільніше чинить супротив, але є політичне керівництво, яке бачить ситуацію наступним чином. Якщо і на наступному тижні Збройні Сили України продовжать свою наступальну операцію, і там кожного дня, кожної ночі там буде плюс там 5-10 кілометрів, які в території Курської області, де просунулася Україна, то я більш ніж певний, що з Кремля надійде пряма, я кажу, недвусмислена вказівка забирати з інших фронтів, скільки потрібно людей для того, щоб зупинити просування українців. Бо дивіться, яка ситуація, як вона виглядає з Кремля. Зараз з Курської області ці ось біженці, вони біжать до міста Курська. В Курську вже ціни на оренду житла сягнули такий же самий позначок, приблизно як свого часу на заході України, коли в лютому місяці 22-го року, коли українці з Одеси, з Дніпра, з Харкова, з Києва виїжджали. Така ж сама історія. Місць на всіх не вистачає. Кремль бачить так, що а якщо наближиться до Курська, то весь Курськ, а частина почне рухатися в напрямку міста Орла, це на північ, або до Тули, а Тула – це вже майже Московська область. І чим ближче до Москви, тим більш неприйнятною стає ситуація. А вони все-таки рухаються туди. Десь я бачила кадри, як російські МНСники складали оці тенти, які вони порозкладали тимчасове житло для біженців, як вони кажуть. Але туди ніхто щось не заселився, бо вони, видно, їх розклали десь ближче до кордону, просто вище чи нижче. Вони інтуїтивно будуть, я перепрошую, бігти на північ. Інтуїтивно. Куди? До Москви. Розрахунок такий ж, мабуть, інтуїтивно, що Москву точно не візьмуть, побояться. Кремлю це взагалі неприйнятно. Просто уявіть собі, що з'являються в Москві перші біженці з Курська, які починають розказувати, що там відбувається, там нацисти, бандерівці стріляють. В Москві зараз ситуація, в них все окей, в Пітері все окей. Проблеми курян москвичів взагалі не хвилюють. І от буквально така факт, такий цікавий факт. У мене в п'ятницю було спілкування з одним з представників дипломатичного корпусу іншої країни. І він каже так: я п'ятницю, цей дипломат, телефонував своїм колегам в Москву, запитував, а як вони там ставляться, як там в Москві до того, що в Курщині. А відповідь така: російські чиновники, з якими той дипломат спілкується, в них дві проблеми було станом на п'ятницю. Перша – встигнути забронювати ресторан з гарним краєвидом, той, який хоче, бо п'ятниця, все перевантажено, і вчасно втікти з роботи, не о 8-й годині вечора, не о 10-й, а раніше. От раніше з роботи і забронювати столик в ресторані. А все інше, якось воно не цікаво. А ви думаєте, от еліти, коли спостерігають за цим, їм теж не цікаво російське наближення до диктатора? Там штука така. Якщо ти будеш щось говорити про проблеми, проблеми почнуться в тебе. Тому набагато простіше робити вигляд, що нічого не відбувається. По-перше, в них і це за замовченням такі налаштування. Це ж не у нас, це у них. Хай борються, хай страждають, нам-то то, що це ж челядь. А з іншої сторони, простіше не говорити нічого, інакше можна отримати статтю за дискредитацію, за розповсюдження фейків. А якщо в тебе висока якась державна посада, то в тобі можуть запідозрити зрадофільство і, не дай Боже, ще співпрацю з українськими спецслужбами. Ми говорили про літаки, ви казали, що там з'явилися кадри, де Україна начебто контролює один, захопила один, взяла під свій контроль. Ми бачили, що і Росія це підтвердила, що вони втратили один алігатор, К-52, здається, і, як повідомляється, його збили зі Стінгера. Тобто, це виходить близько і одне із найдешевших засобів вражень.
Ну, дешевше, не дешевше, але це говорить про те, що українські військові були дуже-дуже близько. Це не просто там FPV-дрон, який пролетів там 7-10 кілометрів. Дивіться, ми вже навіть не дивуємося, що гелікоптери збиваються FPV-дронами. От останні за один тиждень аж два випадки, здається, було. Якщо, за цей якщо не більше, тільки від СБУ, Центр спеціальних операцій, Служби безпеки України, є верифіковані два гелікоптери. Ну, скажімо так, влучені, ми не знаємо, чи впали вони, чи була аварійна посадка, але влучили. Росіяни кажуть, та все окей, там пілоти тільки перехвилювалися. Ну, розуміємо, що може бути будь-який поворот сюжету. Тепер кажемо про те, що і ще раз, і гелікоптери знищуються, і просування є. Тому ну, росіянам важко приховувати цю інформацію. З кожним разом все важче і важче і важче. Я бачила ще, як оці російські так звані воєнкори писали про героїчне звільнення певного якогось населеного пункту. Потім, як виявилося, вони наперед написали, що там заходили наші українські сили, щоб потім героїчно його звільнити. Ну, така штука є. Дивіться, це не вперше вони використовують, бо від них вимагають швидких результатів. Що ти даєш швидкі результати? От тобі дали команду там звільнити. Ти швидко повідомляєш, все, ти молодець. А навіть якщо ситуація потім змінюється в іншу сторону, ну це ж не від тебе, ти ж вже звільнив, а там просто ж можна сказати, підійшли переважаючи з сили українців, там літаки, тачанки, танки. А нас там було п'ятеро цих морпіхів російських, гвардійців. Ми відбивались. Тобто там можна такі сказки розказувати. І дійсно вони це роблять. І після цього отримують нагороди різноманітні. Тобто, ну, це в них працює. Про сказки і звільнення, і погрози. Білорусь. Вчора активізувалися звідти новини. Самопроголошений президент Лукашенко сказав, що начебто їхній повітряний простір порушили якісь українські безпілотники. Білоруське телебачення сьогодні, здається, вже показало якісь кадри, де запчастини по деревах розкидані в лісі. Стверджується, що це начебто українські безпілотники. Міноборони країни Білорусі заявило, що буде стягувати до кордону на прохання президента на наказ іскандери, полонези. І сьогодні начебто вже є повідомлення про те, що там фіксується якийсь певний рух. Так це чи не так? Стягують чи тільки заявляють? Ага, давайте одразу вашій поважній аудиторії нагадаю, що відбувається. Це була п'ятниця. В п'ятницю ввечері, начебто, там о 18-й годині, група українських безпілотників підлетіла близько до кордону з Республікою Білорусь, район Костюковичі, такий район є. Начебто на 6,5 кілометрів залетіли всередину білоруської території, летіли в напрямку Смоленська, але браві білоруські військові на винищувачах, на гелі гелікоптерах, і як було зазначено, це не жарт, за допомогою систем залпового вогню, які вони підтягнули, вони знищили частину цієї групи. Вау, РСЗО, це навіть крутіше, ніж українці збивають російські гелікоптери за допомогою FPV-дронів. Це набагато крутіше влучити з... Ну, їх, напевно, навчили китайські колеги такої майстерності. Або, можливо, ті кадирівці навчили, як треба розказати, щоб всі повірили, щоб ніхто не сумнівався. Потім вони до ранку сьогодні, тобто вже майже дві доби, шукали ці уламки. Відверто скажу, я в мережі ще не бачив, але станом на вечір вони таки не знайшли. І є велике припущення, що ці уламки підкинуть на місце події для того, щоб показати, що це дійсно були українські безпілотники. Росіяни їх привезуть, підкладуть, щоб показати, що українська була агресія, Україна порушила повітряний простір Білорусі. І у відповідь на це білоруське командування ухвалило рішення полонези, іскандери, сили спеціальних операцій, сухопутні війська підтягнути до двох міст. Гомін. Що криється за ось, бо спливає час розмови, що криється за цими маневрами таким? Блєф. Це називається блєф. Це намагання Російської Федерації через Республіку Білорусь змусити Україну забрати свої війська з Курської області, підтягнути знову під Київську область, Чернігівську область і таким чином вирівняти той баланс, який зараз є не на користь Російської Федерації. Тобто вказівка з Кремля прийшла, однозначно щось робіть. Дякую вам за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, був разом з нами. Йдемо на новини, потім новогість, нова тема. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.